опікуються малозабезпеченими мешканцями Ужгорода в Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії з 2014 року. Ми розвозимо ось такі обіди, це перша і друга страва для тих, кого потрібно підтримати. Знаємо, що тут було перленьки, морщі, хлоп, хлібчика. Наразі під опікою близько 20 людей. Це маломобільні, малозабезпечені, люди похилого віку та особи з інвалідністю. Тут двоє людей ми годуємо. Жінка паралізована, чоловік дуже в тяжкому теж стані. Один син загинув на війні, другий воює. Родинам, що не здатні самі придбати продукти та приготувати їжу, кілька разів на тиждень волонтери привозять домашні страви. Кушать приносить, спасибо. Кушать, ми сами не можемо себе обслуживати. Я перенесла інфаркт, інсульт. Інсульт не могу, вот, не могу. Поэтому я инфаркт, как заболел, помогает. Она, я инфаркт достал. Тоже переживали, знаете, от переживания. Анатолію 81 рік, а Марії 74. Подбати про подружжя наразі нікому. Син служить в армії. А син пішов охранять Україну, Боже мой. Наступною жінкою волонтери опікуються вже кілька років. Людина із фізичними вадами, із розумовими трошечки вадами, але вона в скрутному становищі, потребує теплої їжі. Ну, наскільки може Карітас, він допомагає жінці. Ну, і самі бачите, що такі люди в нас потребують уваги, любові. Волонтери привозять подвійну порцію їжі, оскільки приїжджають на 2 дні. По можливості намагаються забезпечити і інші потреби. Головна проблема зараз їсти. Все, от бачите, що подарували. От я в цьому можу спокійно. І це подаровано все. І це на ноги, щоб тепло було спати. Дарують люди, допомагають. Важливо турбуватися про людей, які опинилися у важких життєвих обставинах, та забезпечити їх основні потреби. Їжу задоволена дуже. Я би їм був здоровий, дуже задоволена. Прекрасно готують, це нормально. Частину харчів волонтери залишають в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Деякі потребуючі приходять за їжею, а тим, хто не має можливості, відносять. Безпомощні не можуть собі зготовити. І дуже добре, що є така акція, що Карітас дуже допомагає для бідних людей, щоб вони поїли хоч нормального. Робота волонтерів є продовженням проєкту «Домашня опіка», що працював з 2000 року. Людям надавалася допомога не тільки обідами, але це була і допомога по господарству, прибирання, похід у магазини, оплата компослуг. Зараз цей проєкт вже не функціонує протягом 2 років, але оскільки люди залишилися у нас, люди потребують допомоги, люди потребують підтримки, то просто вже продовжуємо на таких уже основах любові, добра до них, надавати допомогу у вигляді обідів. Люди, якими опікується Карітас, переважно самотні. Для них важлива не просто допомога у вигляді їжі, а й спілкування та турбота.